Старший Тейфи будет автором «Аполитейный скан». Так, вообще. Мы просим вас. Потом, у вас это так, что
Ну, я не зв'язок із містом Києвом, не будуєте, ну, прошу долучити копію мого боку. Окрім того, прошу долучити до матеріалів свідчення належним чином копії витягу з підручників, на які посилається один з експертів, а саме пан Бірч, член експертної комісії, яка робила висновки експертів, які виключними доказами посилається сторона обвинувачення. Це ті експертні заключення, ви маєте вимагати, які залучені до матеріалів? Так. Тому, на що він посилається, у нас є витяг. Також, ваша честь, прошу долучити до матеріалів справи, як характеризуючі матеріали, довідку з Київського університету культури про те, що під захист підозрюваний Антоненко Андрій Сергійович наразі є студентом другого курсу заочної форми навчання і четвертого курсу. Це просто деякий час тому зроблена довідка. І так само копії довідок викликів на складання сесії. Ми також будемо посилатися на ці матеріали. Окрім того, ваша честь, прошу долучити відповідні копії медичних документів. Це позаряємо. Окрім того, і чи не найголовніше, ми просимо долучити і врахувати при ухваленні відповідного рішення письмові власноруч написані заяви Левуса Андрія, прошу вибачте, Андрія Мар'яновича та Савка Івана Івановича, які є народними депутатами 8-го скликання і своїми письмовими заявами виявляють готовність взяти на поруки пана Антоненка, якщо буде винесена відповідь. Так, прошу звернути увагу суду, що усі народні депутати, які і зараз долучають свої матеріали до всіх інших, і раніше були долучені в суді першої інстанції, не скасовують своїх намірів, підтверджують їх, в разі необхідності зможуть вийти в зал судового засідання і підтвердити шановному суду свою готовність брати на поруки пана Антоненка. Це Левус і Савку на карту на поруч. Так, окрім того, там раніше були фото, була, ну там матеріали, там ми будемо. Я бачу два питання. Так, а більше вже там є документи, чи ці особи в залі? Є в залі. Будь ласка, ваша честь, посвідчення. Якщо необхідно, посвідчення. Я просто покажу. Ви сказали, що ця позиція узгоджена з вашими колегами-захисниками і з вашим підзахисником. Погоджуєтеся? Так, Антоненко, підтримуєте клопотання вашого захисника? Пане прокуроре, ваше ставлення до заявленого клопотання. Ну, почну останні документи. Стосовно заявлених клопотання, стосовно характеризуючих даних на дітей Антоненка, самого Антоненка, я не заперечую проти залучення цих матеріалів до матеріалів клопотання і матеріалів вірніше адміністративної скарги. А щодо зведення громадськості, в мене є заперечення, тому що документ, який не підписаний, невідомий звідки
взятий, він просто роздрукований на трьох аркушах паперу, і невідомо, чи дійсно було таке звернення, чи не було такого звернення, я не можу сказати, виходячи з виключення з цього документу, тому я забезпечую його доручення. Також щодо доручення документу, який починається, який на англійській мові, open access починається словами. Цей документ не перекладений на українську мову, ми в цьому засіданні його не зможемо дослідити. Перш ніж його вирішити питання про доручення, необхідний переклад на українську мову, оскільки всі ж учасники цього процесу не володіють на англійській мові. Тому ні. Тому для мене це дуже важливо, я прошу знову цим доручення, тим документом до матеріалів. Я вас дуже прошу, представники мас-медіа, відвідуючі,
вийти в коридор і зачекати там, надавши можливість захисникам поспілкуватися з його підзахисником. Зрозуміло? Зрозуміло вам? Ви можете заставити свої речі в залі і, будь ласка, а потім вже не зайде за своїми речами. Далі зараз запитання.